Малий Тарас шумакує. Антін Лотоцький. Літо 1824 року було дуже гарне. Небо голубе та ясне. Від палкого сонячного проміння, що так і л'ється потоками на зелені садки Кирилівки, на білі хатини з чорними стріхами й димарями, на пишні квітники перед хатами та на блискучі церковні бані. Тільки в хаті Шевченків невесело. Недобра мачуха побиває дітей пасенків і проклинає їх, а вже найбільше малого Тараса. Бачить це батько, бачить старенький дідусь, і жаль їм хлопчини. Невинно терпить, каже батько. Задумався старий дідусь, а по хвилині каже: «А знаєш що, Грицю? Ось ти вибираєшся чумакувати. Візьми Тараса з собою». Тарас почув таку милу новину, і мов би його на 100 коней посадили. Поїде, світа побачить, степи, козацькі могили, і пригадує собі, як то він уже їхав з чумаками. Тому чи не 4 роки вже буде, тоді, як він ішов до залізних стовпів. На другий день раненько батько з Тарасом поснідали, сіли на віз, перехрестилися і воли рушили. Минають поля, гаї, села, а ось уже й місто біліє перед ними. «Що це за місто?» – питається в батька Тарас. «Гуляй поле», – відповідає батько. І знову села, поля, хутори, при дорозі буйна трава. Батько спиняє воли, випрягає, пускає їх на пашу. «Обідатимемо, сину», – каже. Сідають на возі, обідають. «То вже степ, тату?» «Ні, Тарасе, це ще не степ. Але ось, як вийдемо в Херсонщину, то вже почнеться справжній степ, широкий, буйний. Тільки то вже не те, що було колись. Тепер уже багато степу зорали. Замість тирси пшениця шумить. Їдуть далі». Тарас не дивиться на міста. Його очі біжать далі. За річку Тикич, у степ безмежний. «А це вже справжній степ?» – допитується знову Тарас. «Так, це вже степ», – відповідає батько. Віз котиться широким шляхом, а обабіч шляху шумлять високі трави, що вже почали жовкнути від палючого сонця. Тарас бігає зором по степу, якось розмріяно. А по хвилині питається: «Тату, то тут жили запорожці?» «Так, кажуть старі люди, що тут була запорозька вольниця», відповідає батько. А Тарас уже не допитується, задумався. Його уява малює йому буйних, чубатих запорожців, як вони ганяються степом. Здоганяють татар, що везуть ясир з України. Заводять бій з татарами, бранців визволяють, а потім копають могилу товариству, що впало в бою, і сиплять високу-високу. Все так, як дідусь оповідав, а дідусь знає, бо пам'ятає і запорожців, і гайдамаків.